якби не війна, то цього року ми б відкрили б музей. Новий, сучасний, інтерактивний. Дійсно, це була б така родзинка на туристичній мапі Покравчень. Є проєкт, але ж, на жаль, ви знаєте, під час війни будь-які капітальні видатки заборонені, і ми обов'язково завершимо цю справу після нашої перемоги. Тому всіх вітаю з цією знаменною подією. Маю надію, що дійсно ця скульптурка і це розуміння того, що ми нащадки дніпровських лоцманів, Дніпро завжди гостинне і місце, яке дійсно стане справжнім туристичним центром і не тільки України. Дякую.